дня, вівторок, 11 грудня. Деталі на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. У Дніпрі 6 житломасивів Перемоги без води. Сталася серйозна аварія. На місці працюють ремонтники. Усунути поломку планують до завтра. Мешканцям радять запастися водою. Більше інформації вже в наступних випусках. Нові тарифи на опалення. НКРЕ затвердила підвищення цін для 18 теплопостачальних підприємств України. Так, для Дніпровського теплоенерго тарифи підвищили на 16%, для Криворіж тепломережі на 18%, а от Коменергосервісу навпаки тариф знизили на 2%. За новими цінами будемо платити вже із січня 2019 року. Не розминулись. У Кривому Розі на вулиці Лермонтова не поділили дорогу маршрутка і тролейбус. Сталося ДТП близько 9-ї години. 203-й автобус та 20-й тролейбус їхали у бік площі Визволення. Унаслідок зіткнення в маршрутки повилітали шибки. Тролейбус майже не ушкоджений. Постраждалих в аварії немає. Вирок у справі павлоградського різника перенесли. Його мали оголосити вчора ввечері. На лаві підсудних 18-річний хлопець. Він підозрюється у вбивстві сусіда і його 4-річного сина, а також нападі на вагітну сусідку. Утім, засідання не відбулося. Чому, розкажуть наші журналісти. У судовій залі Вікторія Кригіна чекає на вирок сусідові 18-річному Валентину Земцову. Той навесні опівночі вдерся до її будинку, зарізав чоловіка та 4-річного сина. Сама вона на той час була вагітна, попри важкі поранення, змогла втекти. За місяць народила хлопчика, тоді хотіла довічного ув'язнення вбивці своїх рідних. Тепер же думку змінила. Починаю так гніють, ось як воно гніють зараз. Мені все одно, сука, йому дадуть. Пожизненно, не пожизненно, від цього вже нічого не зміниться, я своїх не подиму. Вікторія у суді захищає себе сама, каже, на приватного адвоката немає грошей, державним не довіряє. У Валентина Земцова захисників одразу двоє, з другим угоду уклали лише сьогодні. У день, коли у суді мали пройти фінальні дебати, а судді могли винести вирок. Та його право вони використовували, нічого такого немає. Мачуха Земцова, колишня суддя, та його батько говорити з журналістами відмовляються. Оставьте нас спокійно. Сам Валентин свою провину визнає, утім мотиви вбивства і досі не встановлені. Ні, не хочу нічого. Новий адвокат Земцова перед початком засідання вносить клопотання перенести розгляд. Адже йому треба ознайомитись з матеріалами справи. Прокурор не заперечив, суд оголосив перерву до 27 грудня. Анастасія Катаєва, Наталія Гусок, Володимир Штенгелов. Деталі. Вкрали побутової хімії на 20 тисяч гривень. У Дніпрі троє чоловіків розрізали тент вантажівки та винесли звідти 41 коробку із товаром. Одному з крадіїв повідомили про підозру. Награбоване він зберігав вдома. Там правоохоронці знайшли незареєстрований пістолет і набої. Особи двох інших злодіїв встановлюють. Незаконні ігри. Правоохоронці викрили 10 закладів з гральними автоматами. На день вони давали близько 150 тисяч гривень прибутку. Організував такий бізнес житель Синельникового. Підпільні заклади тримав у Дніпрі та у рідному місті. Для конспірації у приміщення можна було зайти лише за паролем. Під час обшуків правоохоронці вилучили 120 автоматів, 80 комп'ютерів та близько 200 тисяч гривень готівкою. За організацію грального бізнесу бізнесмену загрожує штраф. Епідпоріг не перевищений, але хворих більшає. Через гострі респіраторні вірусні інфекції в області госпіталізували 517 осіб, більшість з них – діти. По допомогу до лікарів звернулись вже більше 16 тисяч людей. Найвищі показники у Криничанському і Криворізькому районах. У Дніпрі рівень захворюваності у межах норми, зазначають фахівці. Нині для поширення грипу погода сприятлива, але все зміниться із настанням морозів. На сьогоднішній день ми маємо досить сприятливі погодні умови для розвитку захворювання на грип і гострореспіраторні вірусні інфекції. Адже йде переохолодження організму, промоклі ноги. Підходимо до епідемічного порогу. Сподіваємося, що це буде не раніше, ніж після новорічних свят. І це всі новини на цей час. Наступний випуск о 16:30. Залишайтеся із деталями, якщо хочете знати ще більше.